Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 листопада. Сьогодні у випуску. Шана патріотизму і мужності громадян. У Сумах відбулись заходи на честь Дня Гідності і Свободи. Перша крига. Чотири автівки зіштовхнулись на виїзді із Сум. Троє сумчан у лікарні. Таланти Слобожанщини. Гала концерту «Шостій» і «Румний фест». Віддати шану патріотизму і мужності громадян. У Сумах відбулись заходи на честь Дня Гідності і Свободи. Він встановлений указом президента України від 21 листопада 2014 року на вшанування учасників двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. На місці цієї кам'яної брили в Сумах колись постане пам'ятник героям Майдану. Тим патріотам, які під час Революції Гідності на Київському Майдані віддали своє життя за вільну і європейську Україну. У списку героїв Небесної Сотні є й прізвище сумчанина Олексія Братушки. Я думаю, що це був подвиг за державу. Я думаю, що вони недаремно віддали своє життя за незалежність нашої країни. Покладання квітів у День Гідності і Свободи – це миті скорботи, що єднають українців у пошані до своїх героїв. І водночас це має бути День єднання цілої країни довкола ідеї змінити її на краще, говорить очільник Сумщини. Я думаю, що нашого народу вистачить мудрості розуміти, що в цей час ми маємо, напередодні, згадувати, що ми українці, і не дивлячись на те, що безумовно є багато претензій до діяльності будь-якого чиновника або влади. І треба про це говорити. Але все-таки нам слід розуміти, що ми маємо бути єдині, і вирішувати всі проблеми шляхом діалогу, не забуваючи про той подвиг, який наші герої здійснили. Історично шлях кожної нації доволі густо скроплений кров'ю. Але віра і єднання – це головне. Я вважаю, що коли нам в 91-му році незалежність просто так от випала, ми, мабуть, не розуміли, як вона нам дісталась. А, мабуть, все народжується в муках. І я вважаю, що відрахунок почався іменно від Майдану. Ми стояли на Майдані заради того, щоб був мир, спокій, добробут. І в цей день ми згадуємо, але завжди кажу, що не тільки в цей день ми повинні згадувати, а кожен на своєму робочому місці повинен розуміти і кожен день задавати собі питання, що я зробив для того, щоб був мир, спокій і добробут в моїй країні. Далі пішою ходою до Алеї Героїв. Війна на Сході розставляє скорботні знаки по всій Україні. На Сумщині вже 137 загиблих воїнів і близько 40 могил на центральному міському цвинтарі. Ці хлопці продовжили справу героїв Майдану. Останнє поховання у вересні. Спецназівець Олексій Озеров. Наймолодший кіборг Донецького аеропорту, 18-річний доброволець Сергій Табала Сєвєр, загинув у листопаді 14-го. Герой України, удостоєний ордена «Золота зірка» посмертно. Торік, в День Гідності і Свободи. Гідність – це треба поважати не тільки себе, але й ту Україну, де ти живеш. А він дуже Україну любив, так як всі ось хлопці, що тут лежать. Не один не струсив і не сказав, що я нікуди не піду. Всі вони пішли захищати Україну. За це і гордість. Ми на державу захищали. Два сина. Один тих Андрюшка не повернувся. Вони поступили вірно, так як це вимагає честі, достоїнства любої людини. На честь воїнів, що загинули, захищаючи Україну, спільна поминальна молитва. Нехай Господь допоможе нашому народу скоріше перемогти в цій борні за свободу, відстояти себе. Пам'ятаймо, за нас цього ніхто не зробить. Царство Небесне і вічний спокій. Воїнам Небесної Сотні, воїнам, які сьогодні віддали своє життя на рубежах сходу держави. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Чотири автівки зіштовхнулись на виїзді із Сум поблизу Хімпрому. Троє постраждалих у лікарні, один у важкому стані. Правоохоронці припускають, через ожеледицю на дорозі водій Ниви, яка виїхала на зустрічну смугу, не упорався з кермуванням. Подробиці у сюжеті. Аварія на виїзді із Сум трапилась близько 7-ї ранку. Нива, яка рухалась із міста, виїхала на зустрічну смугу. Вони вдвох столкнулися, Ниву розвернула, кинула навстречку, і він на мене уже нісся боком. Ну, вдарив
мене під бордюр розвернула, а ззаду мене сімерка догнала. Найсильніший удар від зіткнення прийшовся на ВАЗ та Ниву, які зіткнулися найпершими. Людей затисло у машинах. Троє постраждалих із п'ятерки з першої витягли. Таких, що госпіталізували їх. Ну, все швидко так, що... Понімаєте. Серед госпіталізованих 53-річна жінка та її чоловік. Родина їхала до міста на роботу. Із розтрощеної автівки обох витягав син, який сидів на задньому пасажирському сидінні. Батька з ногами сильно, у матері з рукою, там, я не знаю, що ще. На місце аварії прибули правоохоронці, медики та рятувальники. За попередніми даними, водій, керуючий автомобілем «Ніва», виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «ВАЗ». Позаду автомобіля «ВАЗ» рухались два транспортних засоби – це «Лада» і ще один «ВАЗ», які вже по інерції цепної реакції допустили зіткнення з вказаним автомобілем «ВАЗ», який перший був потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Найімовірніша причина ДТП – ожеледиця на дорозі. Тут і водителя особо винити не можна, тому що свої машини. Скользька дорога, льод, особо ніхто не застрахований. Тобто тут в будь-якому випадку любу машину може розвернути і все. Може перед ним затормозив хтось. Із травмами головного мозку, легенів та кінцівок постраждалих доправили до обласної лікарні. Це відділення реанімаційне, торакальне та ортопедичне відділення. Хворий, який доставлений в реанімаційне відділення, в тяжкому стані, інші в стані середнього ступеню важкості. Правоохоронці закликають водіїв бути обережними. Ледь помітна ожеледиця суттєво ускладнює процес кермування. Рекомендують не перевищувати швидкість та дотримуватися дистанції. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Громада проти тепловиків. Розгляд справи з оскарження дій посадових осіб Суми Теплоенерго у проведенні відкритих слухань з питань підвищення тарифу на тепло вдруге перенесли. Судове засідання за позовом правозахисника Олександра Соколова призначили на 7 грудня. Ну, учитывая, что судья в уголовном деле, серьезном уголовном деле по разбою на ювелирный магазин, то я думаю, что это объективные обстоятельства. Но хотелось бы, конечно, чтобы это дело рассматривалось без задержек, потому что все вы знаете, что в ближайшие дни состоится заседание НКРЕКП по утверждению новых тарифов. Но надо сказать, что по моей информации комиссия в НКРЕ на данный момент собраться не может, потому что отсутствует кворум. Это для нас, для населения большой плюс, потому что если комиссия не соберется, то она не утвердит новые тарифы. Боротися за тариф не пізно, говорить Олександр Соколов. Навіть якщо НКРЕКП затвердить підвищення, залишається можливість відстояти свої права. В этом судебном деле есть смысл, потому что мы оспариваем их действия, действия тепловиков, их инициирование вопроса о поднятии тарифа. Если же мы отменим протоколы, на основании которых были сделаны все последующие действия, в том числе и разработан проект решения, который хотят сейчас утвердить, то, соответственно, этот проект решения также будет незаконным. Но я надеюсь, что 7 декабря в 10:30 состоится наконец-то заседание. Я приглашаю всех сумчан прийняти участь. Якщо ремонтувати 700 кілометрів доріг загального користування на рік, Сумщина буде з якісним покриттям за 10 років. Такі прогнози озвучили в Службі автомобільних доріг та обласному управлінні інфраструктури. Це можливо, адже на капітальний ремонт йтимуть і кошти від понадпланових надходжень митниці. Про дорожні законодавчі ініціативи нардепів від Сумщини і об'єкти, які ладнатимуть у наступному році, дивіться далі. На Сумщині 700 200 кілометрів доріг державного значення. З них 52 кілометри капітально відремонтували у 2017 році. Загалом на капітальний ремонт цьогоріч виділили понад 700 мільйонів гривень. З них 294 надійшло від планового перевиконання митниці і 240 – з державного і обласного бюджетів. В Сумській області використовується для влаштування верхнього шару покриття щебенево-мастичний асфальтобетон. Це асфальтобетон, який вперше використовується в Германії, він зараз це один із самих, ну, якщо не самий, лучший тип покриття для асфальтобетону. За ініціативи народного депутата України Олександра Сухоняки цьогоріч урочисто відкрили ділянку шляху у Гроїди-Тур'я, яка не бачила ремонту півстоліття.
Він став можливим завдяки впровадженню митного експерименту, коли на дороги йдуть кошти з понадпланових надходжень митниці. 2018 рік уряд оголосив роком будівництва доріг. Тож під час засідання бюджетного комітету на Сумщині народний обранець озвучив стратегічно важливі для області сполучення. Наступний рік це буде саме дорожнім роком для Сумщини, тому що, по-перше, ми прийняли закон про дорожній фонд, і він почне працювати з 1 січня. Це теж спільна ініціатива. По-друге, ми нещодавно, в п'ятницю, були на виїзному засіданні бюджетного комітету. Ми поставили питання, окрім сотень інших, скажімо так, місцевих доріг, ми поставили питання 4 стратегічних доріг – це Н-07, Київ, Прилуки, Ромни, Суми, Юнаківка. Це напрямок на Харківщину, це Глухів. Північ і Південь. Да, північ і Південь області. Фактично всі стратегічні напрямки ми на цьому комітеті озвучили. Дорожній фонд, окрім фінансування шляхів державного значення, має виділяти субвенції на ремонт місцевих доріг. У першу чергу оновленню підлягатиме асфальтне покриття, де не може проїхати шкільний автобус чи швидка медична допомога. Термін експлуатації автошляхів – 10 років. У разі порушення гарантії відновлюватиме дороги підрядник за власний кошт. Всі ці питання, які є у нас на сьогоднішній день, ми їх виносимо на розсуд і комітету з питань бюджету, і комітету транспортному, який представляє Олександр Леонідович. І є повне взаєморозуміння в тому, що ми рухаємося в правильному напрямку, тому що країна починається та й закінчується з дороги. Ще 5100 кілометрів доріг загального користування передали на утримання облдержадміністрації. На це планують спрямувати понад 500 мільйонів гривень. Розпорядником коштів буде обласне управління інфраструктури, а виконавцем робіт – служба автомобільних доріг. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Вони мають неабияку жагу до життя та намагаються зробити його яскравим. У приміщенні освітнього центру на Харківській 3 свої роботи, картини з вишивки та рушники представила сумська міська благодійна організація інвалідів «Доброта». Особливі роботи бачила наша знімальна група. Непосидючим тут не місце. Вишивка – праця копітка. Через хворобу у Юлі неслухняні руки. Але це не завадило жінці взятися за голку з ниткою. Особливий хист має і Валерій. Його рушники, як і картини Юлі, сповнені любові і добра. Ще один учасник виставки – Наталя. Дівчина має безліч захоплень. Співає, грає в теніс, вишиває. Окрім золотих рук, має ще й добре серце. Я була щаслива для того, що кому-то ми приносимо радість, що хтось від цього отримує удовольствие, що хоч забувають на мгновення об цих страшних війнах, що там зараз творяться, що діти від цього відвлікаються. Разом із ляльковим театром «Веселка» Наталка неодноразово їздила у зону АТО до дітей у школи та інтернати. У вільний час обожнює вишивати, за що вдячна своїй вчительці Ользі Андрійчук. Кожен із талановитого тріо не боїться експериментувати у творчості і робить це із неабияким задоволенням. Коли я це побачив, це просто перевертає світ, тому що це і здоровій людині дуже тяжко, а це тяжко вже в купі десь. Ви знаєте, є такі віддушини, які стають сенсом життя. Сенс життя, він, мабуть, багатогранний. І от одна із граней цього сенсу – це якраз творчість. Близько півроку, стільки часу займає одна робота. Майстрів вишивки надихає на творчість природи і життя, яке бачать навколо. Не зациклюються вони в собі, вони роблять те, що можуть робити. Ну, таким людям я от заздрю, тому що, як правило, біжиш, спішиш, нікуди не співаєш. Вони співають все, і вони і шьють. З кожним разом я їх, вони відкриваються більше і більше. І з кожним разом от я дивуюсь, дивуюсь по-доброму, наскільки вони багатогранні, талановиті. Своїми підопічними в міській організації інвалідів «Доброта» неабияк пишаються. Певні, їхнє завзяття – гідне наслідування. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
високий рівень хореографії та яскраві вокальні номери. У шості відбувся гала-концерт найкращих колективів міста. В рамках обласного фестивалю народної творчості «Квітуй в любові і добрі Сумщину, край благословенний». Крім звітного концерту аматорських колективів, в райцентрі відкрились дві виставки. Детальніше у спецрепортажі наших колег. Сучасний і унікальний арт-центр у Шості відкриває виставку «Осінні барви» з нагоди обласного фестивалю народної творчості «Квітуй в любові і добрі Сумщино, край благословенний». Майже 700 робіт представили більше 90 художників. Тут представлено дуже багато художників декоративно-прикладного направлення, мастерів. І Київ тут є, і Свиса, Новгородець, Путів, Суми, ну, ближайші міста, Конотоп навіть є. Да. Експозицію доповнили перформансом, декоративними виробами, майстер-класами перукарського мистецтва, карвінгу і тематичним столом «Казкове весілля». Нагодою зробити махенді скористалися і журналісти АТВ. Лілія – це взагалі жінський цвіток, вважається. Вот. І він несе захисту жінської енергетики, захищає жінку. Розпис тіла махенді уходить своїми корнями в історію Індії. Тобто дівчатки з самих ранніх років розписують своє тіло. І кожен елемент має своє значення. Ще одна виставка – промислові підприємства «Шостки», які дають поштовх для економічного розвитку міста. Казинні заводи оборонно-промислового комплексу «Імпульс» та «Зірка», ПАТ «Шосткінський завод хімреактивів», молокопереробна компанія ПАТ «Бель Шостка Україна», хлібокомбінат. У переліку бюджетоутворюючих підприємств і завод «Фармак». Підприємство, де працює більше 120 працівників, виготовляє оригінальні та генеричні, тобто непатентовані лікарські препарати для України і 20 країн Європи та країн СНД. Це дуже важлива подія, дуже важлива для міста, для мешканців цього міста, бо це можливість поспілкуватись один з одним, це можливість для того, щоб люди звернули увагу на підприємства, які створюють соціальний клімат у цьому місті. Це платформа для спілкування. Унікальним проєктом на території Шостки є індустріальний парк «Свема». Таких в Україні 16. Це індустріальний майданчик із залучення інвестицій, де вже працює близько 30 підприємств. Але реально працюючий один наш. Він працює не так, як хотілося б, не так, як Стендворський індустріальний парк, не так, як індустріальні парки в Польщі, в Франції, в інших, в Турції, там, де наш прем'єр України був. Але це перші паростки нової організації виробництва, нового підходу економічного простору розвитку. І ми будемо працювати над розбудовою індустріального парку в майбутньому. Підсумковим етапом обласного фестивалю народної творчості «Квітуй любові і добрі Сумщино, край благословенний» став гала-концерт кращих колективів Шостки. Творчий звіт об'єднав 25 аматорських колективів міста. Наша Шостка тут у неї. І перемога буде тільки за нами. Зверніть увагу, вся Україна, вся промисловість натягує 1-2%, у нас 19%. Зверніть увагу, переможця ребят, наші діти скільки приносять. І ви подивитесь на сьогодні сцену, скільки у нас талантів. Талантів саме більше в області. За вагомий особистий внесок у розвиток бібліотечної справи, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, грамоту Мінкультури України вручають Тетяні Комуновій. Грамотами голови Сумської облдержадміністрації нагороджують викладачів Шосткінської дитячої школи мистецтв Любов Скегу та Ірину Тарасову. З давних-давен місто Шостка славиться своїми хореографічними колективами, бо хореографічна школа в Шостці – найкраща школа. Ті колективи, вони відомі далеко за межами Сумщини, навіть за межами України.
Кращі працівники галузі отримали грамоти Сумської облради, дипломи управління культури Сумської облдержадміністрації і Шосткинської міськради. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Слово «жанщина» має таланти. Вже вдруге це доводять учасники міжрегіонального фестивалю «Ромний фест». Музиканти, вокалісти, танцівники та виконавці оригінальних жанрів з усієї області зібрались на фестивальній сцені. Спостерігали за талантами і наші журналісти. Близько півсотні колективів та сольних виконавців з усієї Сумщини зібрались на фестивалі аматорського мистецтва, аби вразити своїми вміннями та набратись досвіду. За словами організаторів фесту, для молодих і поки невідомих талантів – це можливість вийти на новий рівень, налагодити контакти з продюсерами. Вперше «Ромний фест» Сумська обласна організація аграрної партії влаштувала минулого року. І отримавши схвальні відгуки та велику кількість заявок на участь, продовжила пошук талантів. Ми зібралися докупи і вирішили все-таки, що другому фесту «Ромний фест» бути. Беруть участь представники Роменщини, представники Конотопського району, Надригалівщини, Лебединщини, Липоводолинщини, самого міста Конотоп, міста Ромни, міста Суми. Цьогоріч в номінаціях вокал, оригінальне мистецтво, театральний жанр, інструментальний жанр. Беруть участь найталановитіші колективи. Притому ми не обмежували учасників у віковому цензі. Це може бути будь-хто, хто має талант, хто хоче себе реалізувати. Другий міжрегіональний фестиваль «Ромний фест» гучно відкриває оркестр ударних інструментів. Я взял именно эту фантазию, я давно уже написал, еще будучи молодым человеком, чтобы показать, что человек должен душой летать. «Ромний фест» дивує контрастами – від класики до сучасного репу. А я уже большой, и жизнь чуть-чуть увидел, предательство друзей, обман удара в спину. Викладач юного артиста Владислава на фестиваль готувала ще чотирьох своїх виконавців. Всі у номінації «Естрадний вокал». Говорить, для дітей це чудова нагода, адже конкурс безкоштовний. Не кожен зможе поїхати десь кудись далеко дуже. І сьогодні ці фестивалі дуже дорогі, тому що я вожу цих діток, і я знаю, настільки дорого це батькам. Цей фестиваль для них є як платформа на майбутнє, як якась ступень розвитку на майбутнє. Солісти, вокальні групи та ансамблі один за одним з'являються на фестивальній сцені. Школярка Настя вже має неабиякий досвід виступів на сцені. Говорить, музика для неї вже професія. І пропустити таку можливість просто не могла. Цю пісню знайшла моя мама. В інтернеті. Гортала Фейсбук і дивиться Наталя Май. Зайшла на сайт і дивиться пісня «Сопілочка». Думає, ану послухаю. Послухала і співаю тепер. Подобається це робити, це як професія, ви розумієте? Це хобі. Кожен номер триває не більше 5 хвилин. Це одна з умов фестивалю. А оцінює виступи за 10-бальною системою поважне журі. Тоді, коли діти виходять на сцену, вони вже мають певний рівень. І їх вже можна оцінити як талановитих людей. Не кожна дитина, не кожна людина може собі дозволити вийти на сцену. Вік невеликий у дітей, але майстерність вже досить на високому рівні. Хороші дані, голосові дані, гарно створений образ. Кожне з 3 призових місць розділили по 2 конкурсантів. Крім перемоги, учасники фесту отримали подарунки від організаторів. На сегодняшний день не все могут, таланты из глубинки могут пробиться в Киев на такие фестивали, как «Украина Майя Талант». Мы хотим это сделать в мини-такие фестивали в районных центрах. Ромны начинают и продолжают эту традицию, а мы поддерживаем весь призовой фонд за счет нашего коллеги-однопартийца Кобзаренко Анатолія Дмитрійовича при підтримці обласної організації аграрної партії. По завершенню конкурсу переможці та найяскравіші учасники беруть участь у гала-концерті.
Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.